Авіаційну бомбу ФАБ-500 та кілька артилерійських снарядів калібру 152 мм виявили водолази-сапери на дні Десни. Їх знешкодили на місці. Водолази вже перевірили близько 3 гектарів на річки та прибережної зони. Про це повідомляють у Генштабі. Зазначають, що водолази-сапери Держспецтрансслужби Міноборони працюють у складних умовах, адже пошуки вибухонебезпечних предметів ускладнює велика швидкість течії. Є погана видимість, забрудненість і мулистість дна. Перевірено близько 3 гектарів площі під акваторією річки Десна під водою. На даний момент виявлено авіаційну бомбу ФАБ-500, а також снаряди, артилерійські снаряди 152-го калібру. Знайдемо, знешкодимо. Все буде Україна.